цьому випуску Тайсон Ф'юрі заявив, що Кличко кращий боксер за Усика. Відомий американський боксер відмовився від поєдинку. Василь Ломаченко вперше розповів, чому вирішив завершити кар'єру. Ентоні Джошуа завершить кар'єру після бою проти Пола. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Тайсон Ф'юрі заявив, що Кличко кращий боксер за Усика. Колишній дворазовий чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі висловився про двох культових українських боксерів – Володимира Кличка і Олександра Усика. Так, Усик переміг багатьох супертяжів, але він далеко не такий панчер, як Володимир Кличко. Усик не має таких габаритів, і він не був на вершині, як Кличко. В Олександра немає подібних досягнень, сказав Тайсон Ф'юрі. Нагадаємо, у 2015 році Ф'юрі вдалося стати першим та останнім боксером, який зумів перемогти Володимира Кличка суддівським рішенням. У 2024 році Тайсон двічі програв Усику на записках суддів. Відомий американський боксер відмовляється від поєдинку. Чемпіон WBA в напівсередній вазі Роландо Ромеро попросив організацію відкласти захист свого титулу проти обов'язкового претендента Шахрама Гіясова. Сторона чемпіона апелює до високого статусу інших потенційних суперників, зокрема новоспеченого чемпіона WBO Девіна Хейні та чемпіона світу Менні Пак'яо. Команда Гіясова надіслала в WBA листа, в якому вимагає не надавати Ромеро дозволу на інший бій. Нагадаємо, організація ще в жовтні наказала Роландо провести захист титулу проти Шахрама і давала час до 13 листопада, щоб дійти згоди. Усик домовився про наступний бій, але потім сталося непередбачуване. У таборі британського супертяжа Фабіо Вордлі заявили, що між сторонами нібито вже була попередня домовленість про бій з Олександром Усиком, але українець у підсумку відмовився, повідомляє Толкспорт. Менеджер британця Майкл Офо розповів, що після завоювання Вордлі тимчасового титулу WBO вони погодили всі умови, запропоновані командою Усика. Однак через 2 тижні український чемпіон несподівано залишив пояс, а Вордлі автоматично став повноцінним чемпіоном. Сам Вордлі все ще продовжує чекати на бій проти Усика. Британець заявив, що він готовий дати українцю другий шанс. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Стало відомо, коли Вихрест знову вийде на ринг. Як стало відомо, Sport.ua запланований на початок грудня черговий бій українського боксера Віктора Вихреста в Німеччині не відбудеться, і він вже повернувся до Кременчука. Втім, пауза буде недовгою. Вже всередині грудня Вихрест знову вирушить до Гамбурга для тренувань. За наявною інформацією, промоутери українця запевнили, що 10 січня 2026 року він обов'язково вийде на ринг. Це буде рейтинговий поєдинок, який відбудеться в Німеччині. Суперник ще уточнюється. Нагадаємо, що востаннє український суперважковаговик бився 10 жовтня, коли в румунському Брашові здолав опір боснійця Бояна Честіча. Колишній чемпіон світу у 3 вагових категоріях Василь Ломаченко розповів, чому прийняв рішення завершити кар'єру. Перед боєм з Камбососом я хотів закінчити з боксом, що моєю метою було стати абсолютним чемпіоном світу. Я зрозумів, що після бою з Хейні у мене більше немає шансів, тому що це занадто довго. Це було моєю мотивацією, і я її втратив. Зрозумів, що не стану абсолютним чемпіоном, і вже всередині себе завершив з боксом. Але мій батько хотів, щоб я зробив це ще раз, і він подзвонив мені і сказав: «Ми повинні зробити це ще раз. Ти можеш». Ця людина дала мені життя в боксі, дала мені все, що я маю. Тож моя повага змусила мене вийти на ринг ще раз. Це була моя любов до нього, це була моя повага до нього. А після цього я закінчив боксерську кар'єру. Але й до цього я розумів, що це мій останній бій, сказав Ломаченко. Нагадаємо, Василь завершив кар'єру 5 червня. Він востаннє виходив у ринг у травні 2024 року, коли переміг Джорджа Камбососа. Легендарний японський боксер повертається на ринг.
Колишній чемпіон світу в 4 вагових категоріях Кадзуто Іока проведе претендентський бій за титул WBA у легкій вазі проти венесуельця Майкела Ордозгойті. Бій відбудеться 31 грудня 2025 року в Токіо. Це буде перший поєдинок для Іоки після 2 поразок від Фернандо Мартінеса. У випадку перемоги Іока стане чемпіоном світу в 5 вагових категоріях. Офіційно новим тренером Ентоні Джошуа став українець. Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа підтвердив, що проходить підготовку в тренувальному таборі Олександра Усика, працюючи під керівництвом українського тренера Єгора Голуба. Британський супертяж заявив, що Голуб увійде до його кута під час бою проти Джейка Пола 19 грудня в Майамі. «Єгор мене реально вбиває на тренуваннях, муштрує по повній», – зізнався Джошуа. За словами Джошуа, він вирішив покинути Лондон, щоб уникнути зайвих відволікань, і приєднався до команди Усика в Іспанії. Боксер наголосив, що саме завдяки своїм тренерам українець досяг неймовірних успіхів у хевівейті. Ентоні Джошуа може завершити кар'єру боксера. Промоутер Едді Хірн заявив, що якщо боксер Ентоні Джошуа програє Джейку Полу, то їм усім потрібно буде закінчувати кар'єру в боксі. Пол входить до топ-10 найкращих у крузервейті. Він є нормальним боксером для своєї ваги. Але він не боксер світового рівня, а саме такий потрібний, щоб мати шанси проти Джошуа. Якщо я помиляюся, то мені час закінчувати з боксом. Не лише я, а й Джошуа маємо завершувати кар'єру у разі невдачі. Всі тоді закінчуємо з боксом. Пол сам на це підписався. Жодного жалю не буде, сказав Хірн. Нагадаємо, бій Пол Джошуа відбудеться 19 грудня у Майамі. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.